Ухандохали економіку. Чим закінчиться війна довкола прем'єр-міністра Гончарука та кому вигідна відставка глави уряду? Я не хочу вірити, що наша українська влада вже настільки здає проукраїнські позиції. Просто не хочу вірити, тому що за ці проукраїнські позиції похоронено багато-багато українських воїнів. Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу. Говорить Великий Львів. Головний розмовний майданчик Західної України. Платформа, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. Коли моя доня була зовсім маленька, вона з вулиці прийшла і сказала мені: «Тато, хочеш я розкажу тобі анекдот?» «Будь ласка». І вона розказує мені анекдот. І тут, значить, Петька і Василь Петрович. Я кажу: «Стоп-стоп, Василь Петрович? Ну, може, Василь Іванович? Ну, Василь Іванович. Яка різниця?» Четвер, 16 січня, 19.15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.